Наприкінці серпня Верховна Рада ратифікувала Римський статут Міжнародного кримінального суду. За проголосував 281 народний обранець. Цю подію парламентарі охрестили історичною. Ратифікуючи Римський статут цього унікального міжнародного судового органу, Україна стає повноправною учасницею з усіма правами і обов'язками. Римський статут Україна підписала ще у 2000 році, але затвердила лише зараз. Були деякі побоювання, кажуть парламентарі. Зокрема, існувала хибна думка, що через фейкові звинувачення Росії Міжнародний кримінальний суд може притягнути до відповідальності наших захисників. Але нині таких ризиків немає, запевняють юристи. Ми щодо своїх громадян по військових злочинах протягом ще 7 років після ратифікації ми не будемо визнавати от положення цієї статті 8. Тобто ми не будемо видавати своїх громадян за скоєння таких злочинів. Міжнародний кримінальний суд розглядає найтяжчі злочини проти людства – масові вбивства, катування, криваві конфлікти. Нині його статут ратифікували понад 120 держав світу. Що ж це означає для України? Перше. Наша держава зможе брати участь у виборі суддів МКС і висувати свого кандидата. Друге. Постраждалі від країни-агресорки матимуть право вимагати відшкодування збитків. Третє. Буде можливість змінювати та доповнювати Римський статут. І найголовніше – ефективніше карати російських злочинців. Та чи потрібно це Україні? І чи пришвидшить це шлях Путіна до Гааги? Юристи кажуть однозначно так. Свою думку висловили і дніпряни. Слухайте, це нам нічого не вартує, і якщо нам це надає якісь додаткові права, це завжди гарно, я вважаю. Ми все-таки захищаємо європейські цінності, тому можливий тільки шлях права. Це нам потрібно для того, щоб притягнути Путіна до відповідальності. Однозначно, треба вірити, що так буде. Та після затвердження статуту, кажуть правники, наше Міністерство закордонних справ має ще подати ратифікаційну грамоту до Міжнародного кримінального суду. І лише за 60 днів документ вступить у силу. Аміна Арнаут, Данило Варава та Ілля Кононов. Open News, телеканал «Відкритий».